Заключна лекція, заключний семінар, заключний виступ у нас в Janet Grant про медичну освіту і службу здоров'я. Janet, the floor is yours. Добрий день ще раз. Мені так жалко, що що я тут знову маю виступати. Я пропонувала декілька речей, що я могла зробити. А коли вона мені сказала, що можна зробити все, що хоче, я також не чекав, що ви очікуєте. Але як би там не було, це останній раз я буду робити лекцію перед вами. Але ми будемо говоримо про медичну освіту та послуги з охорони здоров'я. Це дуже добре. Ми чули про вашу службу охорони здоров'я. І гарну розмову почули про університети. Це було фантастично. За винятком я маю сказати, що найкращі університети на міжнародному рейтингу зараз – це Оксфорд, який не знаходиться в Америці. Отже, ми збираємося поговорити про медичну освіту і послуги з охорони здоров'я і залежність, які мало хто бере до уваги. До того, як я буду робити, я хотіла поговорити про інші залежність. Це також час не береться до уваги. Я особисто хотіла б подякувати, дуже подякувати перекладачів, якими я від яких повністю залежала в останні три дні. Я можу вам сказати, вони цілковиті, дивовижні своєю англійською мовою. Використовують слова. Як ви не знаєте це слово? Хоча я це слово не використовую. Тобто це дійсно чудово. Хотіла подякувати їх. Також їх немає. Ми залежимо також від фотографа, які скрізь присутні. Тобто я хотіла б також цих людей, тому що дуже часто їх не дякують. І ви знаєте, подякувати їх також. Отже, залежність між медичною освітою та послугами з охорони здоров'я. І так, це ви знаєте про це. І я знаю. У мене немає конфлікту з інтересом відносно цієї презентації. Взаємозалежність між медичною освітою та послугами з охорони здоров'я дуже сильна взаємна залежність. Вони залежать одна від одної. І це дійсно важливо. Жодна з них не може справитися без іншої. Отже, коли у вас появляються нові медичні послуги, і хтось запитував про це вже сьогодні ранку, я дійсно думаю, що розробка стосунків між медичною послугою, медичною освітою і всією медичною галузю, це в основному дуже важливо. Це основоположне. Це дуже добре, що цю тему зараз ми маємо. Отже, яка ж тут проблема? Отже, дуже часто, попри те, що я говорила, ця взаємозалежність, яка існує між медичними послугами та медичною освітою в університетах, пропускається. Це припускає, що вона є, і ніхто не аналізує це. Тобто ми робимо багато припущень щодо, що має відбуватися тут, уже на своєму аркуші паперу, що тут написано, заповнюється ще іншим. Я не можу запам'ятати, що тут чесно записати. Що я збираюся зробити, я просто прошу, щоб ви це прочитали, тому що я не пам'ятаю, що це там таке. Я не повністю певна, що там англійською може значити. Може хтось перекласти мені це українською на англійську? Щось для вас це має якесь значення? Гаразд. Тепер я розумію, що там є. Чудово.
Так, так. Це так і є. Подивіться на це все. Чи це не жахливо багато речей, від яких ми залежимо? Отже, дійсно, ми можемо це все мати і дійсно не брати до уваги взаємозалежність між ними. Ось що ми маємо робити. Медична освіта може зробити все це. Вона дійсно це не може сама забезпечити. Медична освіта може пропонувати досвіду. Вона може пропонувати післядипломне навчання. Це може післядипломна медична освіта, бо це все це може бути. Це все стосується медичної освіти. Але жодне з цього не означає нічого. Доки у вас нема медичної послуги, жодне з цього не має значення. Медична школа. Ви не можете навчити медичних студентів, якщо нема пацієнтів. Післядипломна підготовка. Питання вчора ставилося відносно чого? Чи післядипломна освіта, чи ці аспіранти мають працювати? І відповідь дуже чітко появилася. Так, так, вони мають працювати. І наші кандидати післядипломного навчання, вони наполягають на тому, щоб їх називали молодшими лікарями. І якщо ви спробуєте називати їх чимось іншим, їм це не подобається. Вони працюють як лікарі. Над ними є наставники, їх навчають, але вони лікарі. Після дипломного навчання ви не можете це робити без надання медичних послуг. Як ми вже чули цього ранку, продовження професійного розвитку відбувається в результаті того, що йде далі в наданні медичних послуг. Це дійсно все дуже сильно очевидно, що мета медичної освіти – готувати людей для медичних послуг, для надання медичних послуг в рамках надання медичних послуг. Це дві повністю переплетені елементи, повністю залежать між собою. Якщо вони не залежать, дещо відбувається не так. Отже, для мене це очевидно. Тож, надання медичних послуг – це надзвичайно важливо на всіх етапах, чи додипломна, післядипломна, ВПР, тому що тільки практика може допомогти вам досягти ідеалу. І всі, хто з вас відвідували семінари із клінічних досліджень, дійсно тільки… Щоб стати лікарем чи медичним працівником, для того тільки практика допомагає вам стати професіоналами. Ви не можете вивчитися і вже мати цю професію, якщо ви нічого не будете робити практично. Тому ця взаємозалежність, вона дійсно абсолютна. І саме тому це дуже очевидно. І це очевидна взаємозалежність має багато наслідків. Вона має багато передумов, створює, що ми робимо, як ми плануємо нашу діяльність. Давайте поглянемо. Для початку найбільше питання – це чому навчання в контексті надання медичних послуг наскільки важливе? Може здаватися, що це очевидно, тому що ви будете надавати медичні послуги, це буде ваша професія, потрібно розуміти цей контекст. Але давайте задумаємося. Подумаємо про цю взаємозалежність і стосунки. Якщо ви
Так, кожного разу, якщо ви мій студент, ви кожного разу, коли ви щось кажете, я говорю, що ви маєте на увазі? Ану, визначення терміну дайте. Ми про це вже говорили в перший день. Давайте. Ми говорили з вами про медичну освіту. Що це таке? Медична освіта. Ось. Це наслідок. Ми отримуємо медичну освіту як внаслідок того, що ми отримуємо знання, навички, і ми маємо практику застосування цих знань і навичок у професійному контексті. Ось в цьому полягає медична освіта. Це не просто навчання якихось інших предметів. Це медична освіта дуже особлива. Тому медична освіта – це не просто пройти курс. Це не просто вивчення, проходження предмету. Ви не можете вивчити медицину з книжки. Вам потрібні книжки, але це тільки початок. Ой. Медична освіта це такий вступ, перехід в професію. Це поступово спланована і організована така посвята, перехід у професію. І якщо це так, тоді вам потрібно подумати про цю професійну практику. І ви, в яку ви вводите людей. І якщо ви думаєте про професійну практику, тоді треба подумати, де ж відбувається ця практика. І, звичайно, тоді треба подумати про надання медичних послуг. Здається, все доволі очевидно. Як же працює цей вхід в професію? Він відбувається в контексті. І він відбувається, якщо у нас є рольові моделі. І у нас можуть бути тільки приклади для наслідування. Якщо у нас ці приклади для наслідування дійсно грають цю роль прикладів для наслідування, якщо вони є в системі освіти. Так, давайте подивимося, як же працює цей вхід в професію. Дійсно, медична освіта – це п'єса на три акти. І якщо люди говорять про безперервність, це не так. Ні, у нас є три акти із такими чіткими розподілами між актами. Спочатку ми говоримо про базову медичну освіту. Базова медична освіта – це коли студенти ось тільки так на периферії практики. Ще дуже-дуже недалеко від практики. Але якщо у вас є якісь складові інтегрованої програми, і тут ще не треба дуже глибоко інтегрувати. І наші студенти з першого тижня медичного університету, а вони вже відвідують заклади первинної допомоги. Навіть в найтрадиційніших медичних університетах, де вони цілий день вони відвідують лекції, навіть в таких традиційних вузах в перший тиждень вони вже відвідують заклади медичної допомоги. Вони бачать контекст, вони бачать, куди вони йдуть. Так, це перший акт нашої п'єси медичної освіти, просто навчіть їх. У другому акті, після дипломно, вони вже поступово навчаються, практикуються, аж поки ми їх не починаємо називати молодшими лікарями, ви надаєте їм можливість доступу до практики під наглядом. І ось вони на цьому етапі, ви хотіли, щоб вони дійшли до цього етапу. А третій акт – це вже наш безперервний професійний розвиток.
І кожен акція п'єси має свій сюжет, свою історію. Проте, але загальна ідея всієї п'єси – це мандрівка з периферії до центру надання медичних послуг. А як же тоді навчання змінюється протягом цих трьох актів? Як я вже говорила, що навчання починається з обмеженої і контрольованим залученням до практики. Можливо, вони більше тільки спостерігають. Вони будуть спілкуватися із сім'єю чи з дитиною, у якої якийсь хронічний стан, але поступово, тобто вони вивчають теорію, отримують знання, але все-таки отримуються знання в контексті. Поступово ця теорія, яку ви вивчаєте, і вона заміщується, знову ж таки, ще більше в контексті надання послуг, аж до моменту, коли у вас є достатньо впевненості, вмінь, навичок для того, щоб уже долучатися до професійної практики, теорія поступово перетворюється на практику. І коли ви починаєте, щоб теорія могла допомагати вам перейти до практики, але уже пізніше теорія просто підтримує практичну діяльність. Але це постійний рух, постійна мандрівка в центр надання медичних послуг. І медична освіта найкраще дає контроль, як студенти і потім інтерни, як їм дозволяють діяти у цій системі надання медичних послуг. Це чудово, тому що починаємо дуже від мінімального контакту в контрольованому середовищі, і поступово вони все ж після дипломної освіти мають більшу незалежність. Фактично, більше мені навіть не треба нічого розказувати, але я все-таки буду. Тому так, як ми вчимося уже в професії? Ось студент уже стає співробітником, ви їх ведете до того, щоб вони отримали професію лікаря. Студент, вони отримують відповідальність. Ви поступово даєте їм все більше і більше відповідальності. Теорія заміщується практикою. І, будь ласка, навчайте їх. Я вже про це згадувала. Але середовище для навчання перетворюється на середовище викладання, перетворюється на середовище навчання. І ви вже надаєте тільки підтримку ближче до кінця освіти. І далі вони вже перетворюються на тих учнів, які будуть самі направляти свій навчальний процес. Ми можемо глибше копнути, але не будемо щодо цих всіх понять самоспрямованого навчання. Але, по суті, ви ведете їх з периферії до центру системи охорони здоров'я. І вони, тобто, як розвивається наш сюжет? Вони починають із периферії, з обмеженою відповідальністю, майже не залучені, але поступово стають центральними героями цієї п'єси, і вони отримують усю відповідальність. І ось це і називається введення в професію в контексті практики, і ви направляєте їх на цьому шляху. Жодна теорія освіти насправді не треба розглядати дуже в деталях, але, можливо, в цю теорію ви знаєте про ситуативне навчання. Напевно, ця теорія має сенс, що вчитися треба на практиці. І особливо, коли ми говоримо про перехід до професії, все ж залежить від того, наскільки створені умови для занурення в практику. Але починаємо з того, що вони тільки кінчиками пальців вступають у цю холодну воду, а далі вже вони заходять по коліна, аж поки ви їх по шию не впихнете в воду. І це чудова мандрівка. Але є проблеми на цьому шляху. Оскільки люди проходять цей шлях, і всі ті, хто відвідували попередній семінар, люди стають більш індивідуалістичними. Вони вже не рухаються в групах, як роти солдат. Вони всі рухаються власним шляхом. Вони всі індивідууми.
Проте ця індивідуальність клініциста – це все ж таки спільна індивідуальність, або то, саме тому ви можете помітити, якби, що ви частина саме цієї медичної спільноти, і ви дуже сильна ідентифікація, що ви частина медичної спільноти. Що я маю на увазі під індивідуальністю? Студенти і лікарі, вони всі, звичайно, мають індивідуальне мислення, і причина в тому, що, перш за все, ви їх вчите, щоб вони пам'ятали теорії, ви їх навчаєте теорії, концепціям, даєте їм навички, а далі вони будуть їх всіх використовувати. І далі вони будуть їх змінювати для того, щоб уже у контексті своєї практики застосовувати все це. І ця індивідуальність відбувається, тому що їхній досвід, як вони будуть використовувати знання і навички, буде відрізнятися. Вони по-різному організовують запам'ятовану інформацію. Як ви вже знаєте, що немає правильного підходу до розбору клінічного випадку, тому що чим більше вони будуть практикувати, тим різноманітніше в них буде досвід, і все більше це буде впливати на те, як будуть організовані знання у них в голові. Тому взаємодія з практикою приводить до дуже сильного індивідуального підходу, тому що всі клінічні випадки різні, вони різні люди. Дуже цікаво, що стосується такої індивідуальності. Вона приходить з практики, але давайте на хвилиночку подивимося на доказову базу. І всі ті, хто були на семінарі по клінічних випадках, ви вже бачили ці слайди. Не треба детально читати все, але ми розглядали те, що знаходиться у голові людей. І ми їх запитали, про що вони думали про різні випадки. Ми дали їм випадки, щоб вони про них подумали. І коли ми це робили, і ці люди слів на різних рівнях, ми побачили, що було більше ідей, ніж людей. І на рівень, на якому вони були, визначало об'єми різної інформації, яку вони застосовували для аналізу. Дуже часто були однакові рівні мислення, можливо, сліва, у деяких випадках, а в деяких випадках таких однаковості не було. Але також, що ми помітили, що може бути однаковий рівень мислення або трішечки відрізнятися, що саме вони думали, дуже суттєво відрізнялися. Тобто вони, у них є спільно те, що вони можуть мислити. Проте вони індивідуальності в тому, що саме вони думають. І це відображення їхнього досвіду, коли вони практикують. І ви вже теж бачили цей слайд, напевно, більшість із вас. Досвідчені лікарі, саме тому, що вони мають досвід у системі надання медичних послуг, чи є в них більше знань? Ні. Ми запитали людей, що вони хотіли навчитися. Хтось сказав щось, вони говорили про інфаркт. Я не знаю, хто, на вашу думку, використовує більше знань, але що ми помітили, не треба детально читати зараз слайд, що ми помітили, це те, що люди поступово накопичилися більше знань, тобто вони ставили більше питань, вони використовували більше інформації, яку вони хотіли перевірити, аж до того моменту, коли вони закінчили своє тренування, це десь 8 років навчання після отримання диплому, коли вони вже закінчили свої екзамени. Тобто вони вже закінчили свій академічний курс, і вони вже перейшли до практики надання послуг, але вони використовувалися більше знань. І коли вже екзамени були, екзамени вже позаду, проте на практиці вони відшліфовують знання, вибирають, що їм потрібно, і вони використовують менше знань, але ті знання, які їм дійсно корисні, які вони використовують на практиці.
І вони змогли відшліфувати і виокремити потрібні знання саме на практиці. І ось ця практика приводить до їхньої індивідуальності. Фактично, ніхто ні з ким не погоджується з тим, що саме вони хочуть знати про певні випадки. Що знаходиться в їхній голові, дуже суттєво відрізняється саме через практику. Проте ця практика і зміни, які вона створює в них в голові, дає їй можливість кожній людині практикувати ефективніше, результативніше. Тому практика надзвичайно важлива, але вона в результаті приводить до індивідуального підходу. І звичайно, це змінює структуру, як інформація структурована в вашій голові. Те, як ви організовуєте ваші знання, відрізняється від того, як організоване знання у голові вашого сусіда чи сусідки. І це відбувається саме через практику, через роботу в системі охорони здоров'я. І ви знаєте, і ви використовуючи ці знання, ви знаєте, як їх краще організувати саме для вас. Тобто ви їх не розширюєте знання, ви їх просто краще організовуєте. Саме тому досвідчені клініцисти можуть бути ефективними, швидкими, дієво виконувати свою роботу. Потрібно практикуватися, потрібно займатися цією роботою, щоб її реально виконувати добре. Тобто це навчання за рахунок того, що ви перебуваєте на цій роботі, навчання для того, щоб бути професіоналом, тому що це і соціальний процес. Ті, хто вчаться, роблять це у нашій власній спільноті з іншими лікарями, іншими медсестрами, з людьми, яких ви розумієте. Іноді виходить, що ви не можете зрозуміти інші групи, тому що ви працюєте зі своїми людьми, і у вас інший досвід. Але ті, хто навчаються, вони отримують знання, навички, звичку швидко, ефективно працювати, професійні цінності, ставлення до роботи за рахунок того, що набувають досвід до роботи в сфері охорони здоров'я. Отож, контекст послуг, контекст вашої роботи, він має ключове значення. Всі оці ключові речі, саме це ви робите в рамках медичної освіти, ви показуєте, що робити всередині оцієї служби. Це та індукція до професії, те, чим ви ділитеся зі своїми студентами, зі стажерами. Ви дивитесь, що ви показуєте, які речі ви використовуєте, які цінності ви проєктуєте, знання, які у вас є, практика, яку ви показуєте, цінності, які ви демонструєте, та контекст, в якому ви це все робите. І для цієї індукції, щоб можна було всім цим користуватися, мають це все спостерігати ті, хто навчаються, і самі вони при цьому стаються більше і більше практиками. Це дуже важливо, тобто потрібно, щоб система, вона дозволяла проводити цю індукцію в рамках практики. Як вже казала, що лікарю нічого не подобається більше, ніж говорити з іншим лікарем. І є цьому причина, тому що коли ви проводите оцей процес індукції, ви не можете пояснювати все, що відбувається у вас в голові, та ніхто не може. Це неможливо. Що у вас виникає, це таке невиказане знання. У нас є таке мовчазне знання у професії. Це знання не можна кодифікувати, не можна описати, його не можна викласти у вигляді низької компетенції, його можна лише передати, практикуючи спільно, навчаючись. Через особистий досвід ви знаєте більше, ніж можете розповісти. І єдиний спосіб, як це донести до іншої людини – практика. Тобто, знову, охорона здоров'я
має надзвичайно велику важливість саме робота в охороні здоров'я для того, щоб переносити це знання від одної людини до іншої. Ви знаєте, що ніхто інший не може передати ваші знання, тому що він не пройшов цю індукцію, це введення у професію. Давайте швиденько ще подивимося один момент, перш ніж я закінчу. Стосовно взаємодії спільноти практиків, є групи, є такі, не знаю, як племена. Вони зазвичай не люблять одне одного. У нас є студенти. Ми провели дослідження. Ми спитали, звідки вони брали свої знання. Вони вчаться у пацієнтів. Студенти кажуть, що вчаться у пацієнтів. І вчаться у інших студентів, а також вчаться у стажерів. Ось де вони навчаються, уявляєте? А ми питаємо у стажерів, ви в кого вчитеся? Знову ж таки, у пацієнтів і у інших стажерів, де вони практикують. У родин пацієнтів, у інших лікарів. Ось так вони вчаться практикувати у середовищі, де ви їх акуратно направляєте. І потім ми спитали консультантів, як ви продовжуєте навчатися? Та Боже ж мій, вони вчаться у пацієнтів і у своїх стажерів, тому що вони зазвичай мають актуальні знання. Вони навчаються у інших спецмедиків, у родин пацієнтів. Коли ви їх питаєте, де відбувається ваше навчання, воно, кажуть вони, відбувається під час практики, прямо на роботі. Тому що, якщо говорити про їхні клінічні навички, лише в клініці вони можуть цьому навчитись. Отож, пацієнти, на першому місці у списку, колеги значну роль відіграють усюди. Знову ж таки, це на роботі все відбувається. Тобто введення в професію, ця індукція відбувається за допомогою побудови спільноти, яка спільно практикує у контексті служби охорони здоров'я. Ще одна важлива річ – професіоналізм. Якщо ви прочитаєте всю літературу про професіоналізм, люди дивляться на рольові моделі, курси, ну, ставлять галочку, все, навчились. Так воно не вчиться. Насправді, знову ж таки, навчання відбувається на практиці. І чудова порада для студентам, які так кажуть, будьте навчанням, не вчіть, будьте навчальною програмою, а не просто розказуйте. Тобто, треба підтримувати діалог між вами та ними стосовно пацієнтів, про якісь нез'ясовані питання, про цінності, про відповідальність. Ви можете проводити це введення в професію тільки так, зробити зі студента професіонала. Рольові моделі, зразки для відтворення – це найкращий спосіб навчання професіоналізму. Професіональна експертиза, вона складається з величезного набору знань, які ви до них доносите. Вчиться про те, як доносити це на практиці, і є загальна думка про те, що це вимагає 10 років, але насправді стосовно цього багато думок. Отож, як працює ця практика? Скажімо, один мій студент, одна студентка, вона думала, що вона з'ясувала для себе, як працює навчання. Тобто, ось так воно працює насправді. Оці всі елементи, всі ці шматочки, використання, навчання на практиці, отримання, обговорення, багато цих компонентів, вони всі, а це ще не все, ще є, бачите, ще елементи.
Вона намагалася описати це все в одній роботі і не змогла, тому що дуже багато по-різному можна практикуватись. Не можна все це організувати, не можна... Так, можна організувати навчання, спілкування про пацієнтів, але не можете організувати це багатство навчання просто зовні, якщо ви не потрапили всередину служби охорони здоров'я. Дуже багато речей інших, про які говорять люди. Соціальна відповідальність, це модна тема. Але якщо подивитися на будь-які оці модні речі, про які зараз говорять освітяни в медицині, подивіться на них усіх, подивіться. Ось на це і оте. Це все стосується контексту надання послуг, медичних послуг і навіть отакі речі. Навіть вони. Міграція медичного персоналу. Чого, для чого навчають лікарів? Якщо подивитися на міграцію медичного персоналу і чимало досліджень було зроблено з цього, лікарі зазвичай хочуть жити вдома. Ніхто не хоче їхати за кордон, залишати родину, рідних. Не хочуть. Але, зокрема, це стосується лікарів. Якщо служба охорони здоров'я не дозволяє їм практикувати навички, яких вони навчилися, вони будуть їхати де-інде, де такі умови будуть. І це не завжди про гроші. Дуже часто питання саме у практиці. Тобто, служба охорони здоров'я, те, що ви пропонуєте людям, яких ви навчили, з точки зору практикування того, що вони знають, це ключове питання для того, ключова запорука того, щоб ваші лікарі залишалися тут. І ми багато маємо досвіду з цього приводу. Ось це стосується усіх рівнів охорони здоров'я. Давайте завершимо. Медичні вузи залежать від системи охорони здоров'я з точки зору можливостей навчання та освіти. Вони посилають своїх випускників у медичні заклади для додаткового навчання і для того, щоб вони працювали і справді стали лікарями. Оцей симбіоз систем медичної освіти і медицини існують для того, щоб забезпечити, що у вас будуть реальні лікарі. І вони будуть соціально відповідальні. Ось і все. Залежність між медичною освітою та системою охорони здоров'я полягає в тому, що якщо у вас є інтегрована програма для розвитку навичок, знань та відношень, ставлень, професійна ідентичність і спільна і встановлення спільноти практиків, зразки для наслідування, професійні цінності, дослідження, викладання, соціальна відповідальність, навчання, БПР і навіть зниження рівню медичної міграції. Все це залежить від системи охорони здоров'я, і вам потрібні тісні зв'язки з нею. І я б сказала так, що саме відповідальність не лише уряду, але й медичних навчальних закладів зробити так, щоб система охорони здоров'я була тим, що, чим вона має бути для вас. І ви можете сильно на це вплинути. Тобто ця залежність існує, і ми часто про неї недостатньо думаємо. Є запитання? Так, бачу. Зараз іду до вас. You have a mic, right? Як залучити, замотивувати досвідчених лікарів, навчати молодших лікарів, стажерів? Ну, дивіться.
Я не можу прямо відповісти на таке запитання, тому що у моїй країні не можна взагалі зупинити лікарів від того, щоб вони навчали молодих. Іноді навіть хочеться, щоб вони зупинились, бо занадто багато. І отож, я не знаю, як у вас. Ну, це ж тема для дослідження, правда? Гарна така тема. І я не знаю відповіді на ваше запитання зовсім. Тому що це той випадок, що з нами, звичайно, у нас... Є навчальна програма, яка побудована по контексту, де з першого тижня вже студент залучається до системи охорони здоров'я. У нас є ситуація, коли люди зацікавлені і їм ще доплачують небагато за те, щоб вони працювали зі студентами, але вони дуже ентузіасти. І на післядипломному рівні кожен консультант хоче, щоб в нього був молодший лікар у команді. Це гарно, це допомагає, але це і прекрасно просто саме по собі. І я не знаю, у нас така культура у системі охорони здоров'я, у професії. Люди, якщо подивитись навіть на навчальні заклади, можливо, у вас також те саме відбувається. Старші студенти, вони добровільно, так, ви знаєте, вони добровільно... навчають студентів молодших курсів. Вони організовують для них сесії полоски, навчальні сесії. Тобто є такі, ну це культурна традиція, яка відбувається. Є певні уявлення про професію, є така думка, що і потужна думка у нас є, що якщо людину вже прийняли в медичний навчальний заклад, то він уже в професію прийшов. Я не знаю, як у вас, але ну, можливо, про це варто зробити дослідження. Дякую. Якби ж це я знала, на жаль, у нас нема такої проблеми, тому я вам не можу допомогти. Guess that's it. Тоді, напевно, це все.